І зараз до нашого ефіру долучається адвокат Юрій Білоус. Я вас вітаю, слава Україні. Вітаю вас, добрий вечір. І одразу до справи. От ми побачили зруйновані будинки, загиблі, рідні, знищені цілі міста. За всі ці злочини росіяни мають і будуть покарані, але ще питання, стоїть питання в тому, чи отримують жертви компенсації, чи розроблений механізм, чи його треба окремо розробляти, механізм одночасно із трибуналом? Жертви повинні отримати компенсацію. Чому? Тому що все те, що ми побачили зараз в вашому сюжеті, все те, що ми бачимо зараз в Україні протягом періоду з 24 лютого 2022 року, це є наслідком розпочатої агресії, війни, застосування сили російською державою проти України як суверенної незалежної демократичної держави, що суперечить основному принципу Організації Об'єднаних Націй, такому як заборона на застосування сили проти іншої країни. За агресію Росія повинна відповідати. Для цього потрібно створити спеціальний трибунал саме за злочин агресії. Його потрібно створити для того, щоб засудити президента Росії, для того, щоб засудити міністра оборони Росії пана Шойгу, пана Патрушева, Матвієнко, Лаврова, Нарішкіна і інших людей, які входять до Ради Федерації, до Ради безпеки, які входять до найвищого політичного військового керівництва Російської Федерації, які є відповідальними за початок, планування, ведення агресивної війни і вторгнення на територію нашої країни. Сьогодні наша держава над цим працює, вже більше 30 країн знаходяться в коаліції щодо створення спеціального трибуналу за злочин агресії. І тому ця робота ведеться, і на цьому трибуналі, який повинен бути створеним, потрібно вивчати питання саме агресії, саме найвищого політичного військового керівництва і карати їх за цей міжнародний злочин, який не має строку давності і який вважається материнським злочином по відношенню і до воєнних злочинів, і до злочинів проти людяності, і до злочину геноциду. І на цьому спеціальному трибуналі Росія повинна бути, не Росія як щось таке, знаєте, щось велике. Ні, конкретні особи, тобто президент, міністр оборони, начальник генерального штабу, ті люди, які приймали рішення про вторгнення Росії на територію України, на спеціальному трибуналі за злочин агресії повинні будуть в якості свого захисту обґрунтовувати, чому Росія вторглася на територію України. Росія використовує аргумент самооборони за статтею 51 статуту ООН і обґрунтовує це тим, що у нас було придушення прав російських людей, які мають російські паспорти. Вони обґрунтовують це тим, що це є самообороною від якоїсь загрози, яка настане в майбутньому проти НАТО. І тому ці аргументи повинні будуть доводитися за допомогою доказів, які повинні існувати в якомусь реальному світі, для того, щоб сказати, що цей початок цього вторгнення був якимось чином обґрунтованим. Таких доказів на сьогодні немає. Тому що якщо Росія йшла захищати людей на території Луганської, Донецької областей, то вторгнення не може відбуватися по території практично всієї України. Якщо Росія йшла, використовувала право на самооборону, а є таке право у всіх держав, то вона повинна обґрунтувати, який напад на неї здійснено. Жодного нападу не від нас, ні від НАТО на територію Росії, звісно, не було жодного нападу і жодних доказів про те, що якийсь напад планував відбутися, тобто чи мобілізації, чи там створення такого військово-бойового групування на території поряд з територією Білорусі чи поряд з територією Росії, цього також не було. Тому аргументи Росії щодо права на самооборону, вони є нікчемними і такими, що будуть заслуговувати, звісно, на увагу в рамках спеціального трибуналу, проте навряд чи знайдуть своє підтвердження за допомогою доказів. І тому на цьому трибуналі потрібно засудити їх за агресію. І, відповідно, це також відкриє шлях для того, щоб всі люди, які зазнали матеріальних збитків протягом нашої війни, яка відбувається на території нашої країни, щоб вони мали можливість отримати відшкодування і матеріальних збитків отриманих, і моральних збитків, звісно. В цьому питанні також нам слід звернути увагу на
велику кількість, я маю на увазі кількість саме в грошах, заморожених активів Російської Федерації. Це сотні мільярдів доларів. Ми це сьогодні, ви вже говорите, пане Юрію, про джерела виплат компенсації, але цікавить саме оцей механізм. Його треба від початку прописати щодо компенсації. Чи це передбачається у статті покарання Путіна і його прибічників автоматично, якщо вони будуть визнані з міжнародним правом? Так. Поясніть. Автоматично нічого не буває взагалі. І коли ми говоримо про те, чи щось прописано щодо спеціального трибуналу за злочин агресії, щодо компенсації, то ми повинні говорити, що спеціального трибуналу за злочин агресії на сьогодні не існує. Відповідно, нічого не прописано. Відповідно, жодної норми про те, що буде наслідком, за якими правилами буде функціонувати цей трибунал, на сьогодні їх ще немає. Лише пропонується, лише є проекти того, як він буде працювати. Що це буде, що це за судді, скільки людей там судити, які там строки покарання будуть і так далі. Сьогодні працюють над окремим механізмом того, що називається такою компенсаційним механізмом. Тобто там, де люди зможуть компенсувати і матеріальні, і моральні збитки, і джерелом цих збитків, джерелом відшкодування буде саме грошові кошти, про які я казав раніше. Це ті мільярди доларів, які заморожені є, які є активами саме Російської Федерації як держави, які є замороженими, ну, в переважній більшості вони заморожені саме в Сполучених Штатах, але і в різних країнах світу там є такі ж там також певні частини цих грошей. Тому пропонується створити так, щоб це був такий механізм щодо моральної компенсації. Джерело – це кошти Російської Федерації як держави. І, ну, є там обговорення того, щоб це були джерелом також і приватні кошти так званого російського олігархату. Проте, ну, з цим питанням на сьогодні там є, ну, не те, щоб проблеми, але, ну, там є дискусійні питання, тому що державні кошти кожної держави, це питання стосується суверенного імунітету, і це питання не вирішується отак, да, автоматично це не вирішити. Хоча і, звісно, ми розуміємо, що от сама агресія, саме вторгнення – це таке серйозне, кричуще і демонстративне порушення отаке базового принципу статуту Організації Об'єднаних Націй щодо невтручання в справи іншої держави за допомогою сили і щодо заборони на застосування сили. Нині МКС вже здійснює розслідування та судовий розгляд справ щодо воєнних злочинів, скоєних росіянами в Україні, але 74 тисяч вже задокументованих воєнних злочинів. Скільки МКС буде розглядати за практикою МКС? І скільки це може тривати? Давайте скажемо, що таке МКС. Да, це Міжнародний кримінальний суд. Я думаю, в нас же всі українці після ордеру на арешт Путіна, вони всі знають. Так, да. Міжнародний кримінальний суд, який знаходиться в місті Гаага, він судить людей. Не держави, не фірми, не компанії, не організації на кшталт ЧВК «Вагнер». Він судить саме людей, там індивідуальна кримінальна відповідальність. І Міжнародний кримінальний суд з Гааги, він функціонує з 2002 року, я нагадаю. І він був створений для того, щоб карати найвище політичне військове керівництво і президентів країн, і міністрів оборони, наприклад, країн. І він буде судити от найвищі ланки раз і за найбільш серйозні порушення так званих правил війни, ну, Женевських конвенцій, кому простіше так сказати. Тобто це будуть виборочні кейси, це будуть виборочні справи. Він не буде займатися там, ви сказали цифру 74 тисячі, Міжнародний кримінальний суд не буде займатися там 40 тисячами воєнних злочинів. Ні. Це будуть окремі кейси, ось, наприклад, щодо ордеру на арешт, це депортація дітей. Я думаю, що слід очікувати, і про це пише також «Нью-Йорк Таймс», що слід очікувати такого жвавого розслідування і також ордерів щодо обстрілів нашої цивільної інфраструктури, які почалися з 10 жовтня. Ось такі питання точкові і щодо конкретних високопоставлених людей в Російській Федерації. Тобто президенти... Я так розумію, що нам треба запасатися терпінням і що цей судовий процес буде не швидким. Пане Юрію, я вам дуже дякую за такі докладні пояснення в цій юридичній площині цього питання і сподіваюся на швидку зустріч ще. Це був Юрій Білоус, адвокат.